Ревета сто. Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Всього 47 років прожив Тарас Шевченко. Серед них 24 перебував у кріпацтві, 10 на засланнях. Практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий Кобзар, назавжди залишає його серед живих. Утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкеської області в родині кріпаків. У 12-річному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на 4 роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення скріпацтва молодого талановитого художника. Для цього у 1838 році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюловим, і за виручені 2500 карбованців викупили Тараса Венгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став одним із найулюбленіших учнів Брюлова.
До цих часів належать і перші літературні здобутки талановитої молодої людини. У 1840 році з'являється перше видання збірки Шевченківського «Кобзаря». У невеличкій книжечці вміщено 8 віршів поета. Після її появи «Кобзарем» почали називати самого Шевченка. Навесні 1843 року він відвідує Київ, Кирилівку, Хортицю, Чигирин, інші міста і села України. Знайомиться з багатьма освіченими поміщиками та представниками української інтелігенції. Навесні 1845 року Шевченко вдруге вирушає в Україну, де з особливим творчим піднесенням пише низку своїх класичних творів. Тоді ж тяжкохворий складає, перебуваючи у Переяславі, славетний заповіт, в якому відкрито закликає до революційної боротьби за визволення українського народу. У 1846 році Шевченко вступає до таємного Кирило-Мефодіївського товариства, діяльність якого була спрямована проти самодержавства. У березні наступного року організацію було розгромлено. Серед заарештованих опинився і Шевченко. Його засудили до 10 років солдатщини. На вироку цар Микола і дописав: під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати. І в засланні в Оренбурзі, Орській фортеці, на острові Мангешпак, в Новопетрівському укріпленні Шевченко, попри суворий нагляд, знаходить можливість творити. Пише низку поетичних творів, згодом об'єднаних у циклі «В казематах». Малює автопортрет, пробує себе в скульптурі. Тільки 1857 року, після клопотання перед урядом друзів, зокрема віце-президента Академії мистецтв Федора Толстого, його звільнили із заслання. 27 березня 1858 року Шевченко прибув до Санкт-Петербурга і одразу опинився у центрі уваги петербурзької громадськості. Його життя поступово набуває творчого змісту. Влітку 1859 року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці. З осені 1860 року Шевченко тяжко хворіє. 9 березня 1861 року в нього був день народження, а наступного ранку Шевченка не стало. За два місяці, виконуючи заповіт поета, друзі перевезли його прах в Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні ім'ям геніальної людини, яка багатьма українцями визнається духовним батьком нації, названо безліч площ і вулиць, парків і театрів, вищих навчальних закладів по всій Україні і за кордоном. Із-за гаю та попід
Вся качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. І мертвим, і живим, і ненародженим. Я не нездужую ні в року, а щось таке я бачить око і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Доколи будете стяжати і кров невинно розливати людей убогих, а багатим судом лукавим помагати? У всякого своя доля, і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб за гарбаді з собою взяти у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гостридніжна брата. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і уживе добра слава, слава України! Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая! To Taras Shevchenko wrote poems long before the invention of the metro, but nearly two centuries later, his lines became a free pass to the Kyiv subway by reciting a verse.
щоб вони Широкополі і Дніпро, і Кручі було видно, було чути, як Крива ревучий. Прекрасно. The event is dedicated to the anniversary of the birthday of the great Kobzar, Taras Shevchenko. The event is in its second year. The mighty Dnipro roars and bellows, but yeah, I'm really late. It was free to get into the capital's metro from two different stations and was open for several hours. Recite a verse by Shevchenko and you get on the subway free of charge? No thank you, I'd rather pay. One student, Victoria, after seeing a lot of TV cameras, thinks that she is being played. And what channel will I be on? She gathers her thoughts and recites the poem, The Night of Taras. A Kobzar at the crossroads sits and plays to pass the hours. Young men and women round him seem to bloom like poppy flowers. A working student, Vladislav, says he doesn't know Shevchenko by memory, but organizers of the event come to the rescue. Gain knowledge, brothers, think and read, and to your neighbor's gifts pay heed, yet do not thus neglect your own. We know that there are people who do not know Shevchenko's poems. Last year, there was a guy who recited the national hymn of Ukraine, convinced it was Shevchenko's poem. So we have some clues. They can also read a poem from their smartphones. One Kievan, Anastasia, uses the subway several times a day. To save money on travel, she downloads a digital Kobzar to her phone. Unplaited braids of maiden's hair down to her waist fall free. Her heaving breasts are now revealed like waves amid the sea. Her hazel eyes are gleaming fair like stars at night they shine. The most popular verse among passengers was My Testament, a poem second only to the anthem for Ukrainians. During the event, about 200 people from Kiev and guests of the capital took advantage of their knowledge and saved money on their metro rides. На світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має, єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, пану. Плакати сором, а плакати сором.
світі воля, а хто її має? Псевдонім. Після видання збірки «Кобзар» 1840 року і самого Тараса Шевченка почали називати «Кобзарем». Навіть сам Тарас після своїх деяких повістей починав підписуватись «Кобзар Дармограй». Рекордна кількість пам'ятників – 1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території країн від Бразилії до Китаю. Це друге місце за кількістю пам'ятників одній особі. Найбільше на землі, вважають дослідники, існує монументів Ісусу Христу. Мініатюрний кобзар. Український майстер Микола Сядристий створив найменшу у світі книжку кобзар, розміром трохи менше за квадратний міліметр. Це майже в 19 разів менше від найменшої японської книги. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреного волоска. Зшито книгу павутинкою, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Шевченко на Меркурії. У 1973-75 роках автоматична станція «Марінер-10» тричі пролітала поблизу Меркурія і уперше провела його фотографування з близької відстані. Було виявлено, що поверхню планети покривають кратери різних розмірів. За правилами Міжнародного астрономічного союзу називають їх на честь художників, музикантів, письменників і поетів. Таким чином, один із 300 кратерів Меркурія отримав ім'я нашого Тараса Григоровича. Діаметр кратера Шевченко – 137 кілометрів. Одяг зі смаком. Тарас Шевченко, ставши в Петербурзі популярним портретистом, почав заробляти добрі гроші. Тоді в нього з'явився потяг до модного одягу, можливо, як віддяка за нужденні дитинство та юність. Він відвідував гарні ресторани, носив вишуканий одяг. З особливим задоволенням Тарас Григорович описує в щоденнику придбання плаща Макінтоша, які тільки-но з'явилися у Петербурзі. Плащ коштував 100 карбованців, сума на той час досить велика. В археологічній комісії він працював за 150 на рік. Навіть під час заслання Шевченко не втратив смаку до життя. Один із записів щоденника присвячений добрим пензлям, надісланим товаришем, і гаванським сигарам, що були подарунком. Тараса Григоровича після заслання зображують у шапці й кожусі. У кінці 50-х років 19 століття українська діаспора Петербурга запровадила моду на народний одяг. Багаті поміщики вважали шиком прогулюватися столицею в кожусі. Такий зовнішній вигляд – данина тогочасній моді. У повсякденному житті Шевченко носив звичайний для того часу одяг. Подіброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лише роки ману зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить, чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє кругом ніби лини, одна-одна, як сирота на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоє під вербою. Не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько-мати, як чужі люди. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув, як би знала. Покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. І то
лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята. Біла личка червоніє, недовго, дівчата, до полудня те зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає, защебечить соловейко в лузі на калині. Заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Як би знав, за що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодою, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестра, і цвіт королеви. Схили свою головеньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось». А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що убити, не вбили, тільки мої довгі коси острили. Накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке-то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином,
а весною процвіла я цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила, зимою люди, Боже, мій в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивилися, дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвіту. Я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, братику, королево цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір. Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. Світає і смеркає день, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують кайда. Правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюдки, діти юроди. Козак іде.
решта доля пишається. Птаю журби питається, де ж та доля пишається? Чи у шинку з бачами, чи у степу з чумаками, чи у полі на роздолі з вітром б'ється поволі?
Колись давно-давно Тарас Григорович Шевченко, знову наш друг і ваш земляк, написав прекрасні вірші, а потім хлопці в Германії, в Німеччині поклали на ту музику. Дякуємо тобі, Тарасе, за твій геній. Запалим наші серця! Рок! Не кидай матері казали, а ти ж покинула, втекла. Шукала мати, не знайшла, і вже й шукати перестала. Умерла плачучи давно, не чуть нікого, де ти гралась. Собака десь помондрувала, і в хаті вибе то вікно. Садочку темному ягнята у день пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? В чужім краю, в чужім краю, до кого радуєш, до кого? До кого руки приросли? Мати! Мої вітання.
Hello, my name is John. Я Зенек. I'm Зенек. Hi, my name is Jack. My name is Зенек, manager. Зенек, please, show your car. Наша ласточка. Гордість нашого заводу. Горобчик. Перший український електрокар. Ви готові? Ready? Steady? Go! Are you kidding? This is Tesla! То на перший погляд Tesla. Але то є наш перший український електрокар Тарас. Тарас? Скільки коштує ваша Tesla? How much your Tesla is? $200,000. 200 тисяч доларів, так? А нашого Тараса ви можете викупити з нашого заводу Engelhard всього за 2500 доларів. It's a really cheap. Та то супер чіп, то майже за дурно, колеги. Zenek, you know, the Tesla has Model X, Model Roadster. What is the edition of Taras? То є Rivetta Stogne Edition. Rivetta Stogne Edition? Exact. Місяць без підзарядки. One month? То коли сонце, а коли дощ 2 місяці. It's unbelievable. Заряджається від вологості, розумієш? Робили для львів'ян. Because Львів is small London. Can we see interior? Прошу дуже, сідайте, хлопці, без проблем. Наш Тарас. Прошу дуже. Wow. This is crocodile. No. То ондатра. Маємо свої ферми біля Львова, то все наше. Zenek, can you turn on engine? Завест. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями. То ми спеціально так придумали, що москалі не вкрали. А коли вкрадуть, то щоб хрен завели. Nice idea, really nice idea. Very good idea. We like this car, but what about speed? Швидкість. Yes. 200 км за секунду. It's impossible. Elon Musk can't achieve it. Elon Musk can't achieve this. А наш інженер Валера може. Сказав, зробить 200, зробив. Чекай людина слова. But it's impossible. Impossible is nothing. Adidas? Тарас, то наш лозунг. Зенек, it's very hot here. Жарко тобі? Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. What are you doing? Придурок, скло опускаю тобі. Ще один куплет і включиться кондюк, хочеш? So, if I want to open window, I need to say «Садок вишневий коло хати»? Прикинь, ми перше думали Катерину, знаєш? Ну, вона реально довга. Ну, не переживайте, хлопці. До кожної машини йде мануал, інструкція, значить, кобзарик. Тут тобі і як скло опустити, як щоб двірники почали працювати. Вся інформація в одній книжці. Ukrainian Bible. Bible of Taras. Nice, great. Zenek, what about music? Музика. Музика – то основа Тараса. Розумієте, в кожній базовій комплектації Ірина Федишн. Ірина Федишн? Ukrainian Lady Gaga. Ну, Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, народилось немовля. То Winter Edition, то зимова версія, знаєте, ми хочемо в травні випустити весняну версію, Spring Edition, то буде Україна святе Пасху, святе яйце, масло, хрін, в небі ангели літають, з кошика торчить джимбім, от таке буде, да? Great. Слухай, як я звати? Джон. Ігор. Розумієш, то пахнючка. Smell. Smell for good. Калина невербал, розумієш? Є. Excuse me. So, Zenek, you said that it's a very smart car? То є дуже смарт кар, розумна машина, значить колесо спустило в тебе. Тут буде написано, яке колесо спустило. Перестала працювати фара, тебе тут напише, яка фара перестала працювати. Розряджається акумулятор. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на вкраїні. Продавай ту машину, розумієш? Вона вже хрін заведеться, продавай зразу, яку ти побачиш. I understand. Okay. So, it's a very smart car because it's a very smart computer. Супер смарт комп'ютер. It's Lenovo? Олена. Робили наші програмісти з Кременчуга, розумієш? Там маємо хаб програмістів, такі розумні хлопці взяли, зробили, все працює, розумієш? So, we like this car? Yes, we like this car and we want to buy this car. Супер. Let's have a deal. By the way, Zenek, what about colors? Тараси є різних кольорів. Ми маємо тараси сині,
Маємо тераси жовті, маємо тераси жовті, маємо тераси сині, маємо тераси синьо-жовті. Маємо тераси жовто-сині, маємо синенько-жовтоненькі, маємо жовтенько-синоненькі, розумієте? Зенек, as the colors? Принципово ні. То є наша позиція нашої компанії, розумієте? Окей, окей, Зенек, we want to buy this car. Скільки? How much? 20,000. 20 тисяч. Мати рідна, звідки ось гроші? But we have one problem. Ще й проблеми ось. We want to buy it in loan. Кредит. У нас зараз акції на тераси Національного банку України 0% в кредит на наші тераси. But where is the business? Тут бізнесу немає, ми просто хочемо, щоб світ пізнав нашого Тараса. It's cool. Okay, let's have a deal. Або прошу прийти в офіс. До речі, ви ще не хочете купити мотоциклів? Сузуки? Наш український Степан! Розуміється, 200 кілометрів за секунду. Жити в Лондоні! Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші безгращі наварюють краще. Винаходи Ілона вже будуть не на часі. Працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували.
пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ми поставим кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає. Одна правда, яке ми знаємо про людину, це те, що вона завжди потребує комунікації з родиною, з друзями і постійного зв'язку зі своєї культури. Традиції, що формувалися протягом своєї строкатої історії нашого народу, є основою її культури. Голодомор був один з найважчих періодів історії України. Геноцид 1932-3 років, що був покликаний знищити наші предків і загасити український дух, і вбив в холод мільйонів українців, але не знищили наші пам'яті. Щоб підтримати вогонь цієї пам'яті, я стала австралійською амбасадоркою проєкту «Зерна правди», завдяки якому кожен з вас може стати благодійником музею Голодомору, що постане на Дніпровських схилах у Києві. Моє рішення приєднатися до проєкту має важливий особистий контекст. Моя бабця Тетяна Волонець пережила Голодомор, але я певна, що кожен з вас пов'язаний з темою Голодомору напряму чи осередковано через родинну історію, оповіді друзі, національну ідентичність або активну громадську позицію. Платформа «Зерна правди» – це інструмент для збору коштів на музеї Голодомору. Кожен з вас може зробити свій посильний внесок і розвиток сучасного, інтерактивного і інклюзивного музейного комплексу в Україні. Будь-які пожертви
великі чи малі, допоможуть створити музей Голодомору, що стане особливим місцем на мапу світу, де майбутні покоління зможуть дізнатися правду про злочини з геноциду та незламність українського народу. Кожен внесок відкриває ім'я справжньої жертви Голодомору та стає символом вашого шанування пам'яті про неї. Буду вдячна за вашу щедрість, поширення інформації про кампанію серед друзів і колег. Нехай найшвидше простити зерна правди, аби світ відзнає, а ми пам'ятали. The one truth we know about people is their need for connection. Our family, our friends, our cultures. Our cultures originate from our traditions, and our traditions are created from our history, whether they be good or bad. The Holodomor was one of the darkest events in Ukraine's history. This man-made famine designed to exterminate our ancestors and extinguish the Ukrainian spirit spanned from 1932 to 33, resulting in the death of millions. But our memory will never be extinguished. This is why I became the ambassador for the Zerna Pravda Grains of Truth project, designed to create the first official Holodomor Museum in Kyiv, Ukraine, along the banks of the Dnipro River. My attachment to this project is a personal one, as my grandmother, Tatiana Volonach, was a Holodomor survivor. But everybody has their own connections, an ancestor, a friend, your heritage, your sense of social consciousness. The project has been created to ensure the future generations understand real world history, that the truth is never forgotten, and that Ukraine's light is never extinguished. The Grains of Truth Zerna Pravda project is a fundraising campaign on a global scale. Each of us can make our best contribution to ensure the development of this new, interactive and inclusive museum complex in Ukraine's history. How can you help, I hear you ask? That's a great question. Any donation, great or small, will help create this essential establishment of justice on the world's map. After clicking on a grain to make your contribution, you will unveil the name of a real victim of the Holodomor, immortalizing their memory. If you're feeling particularly generous, please share this link and tell your friends. The more we collect, the sooner the grains of truth will grow and the world will acknowledge, because we will never forget.